Перші бійці штурмової бригади «Лють» проходять курс підготовки. Інструктори тренують їх в умовах, наближених до бойових. Зокрема, відпрацьовують ведення вогню з укриття, надання допомоги пораненому та вдосконалюють навички поводження з різними видами зброї. Слухачі, які проходять в нас на даний момент навчання, проходять і засвоюють основні елементи з вогневої, тактичної та домедичної підготовки, безпосередньо які знадобляться їм для виконання їхнього бойового завдання. Люди вмотивовані, показують хороші результати. Боєць «Люті» з позивним «Хокеїст» у цивільному житті працював торговим представником. Зараз тренується, щоб стати на захист України. Військового досвіду немає. Прийшов сюди починати все з самих азів. Приєднуйтесь до «Люті», будемо нищити ворога разом. Слава Україні! Прийом заявок до «Люті» продовжується. Охочі можуть зареєструватися у ЦНАПі чи онлайн на сайті Гвардії наступу.